13 липня дітей та підлітків запрошують у нижню частину Смілянського центрального парку культури і відпочинку на дитячий активний майданчик «Хеппі Тайм». Розважальна програма почнеться з 9 ранку – реєстрацією дітей до команд. З 10 до 11 триватиме анімаційна частина. З 11 до 13 на всіх бажаючих чекають безкоштовні батути, гірки, солодка бата та попкорн «Крафт». З 13 до 15 триватиме перерва, а з 15 до 17 години у дитячій програмі Амі, також безкоштовні батути, гірки, солодка вата та попкорн і крафт з 17 до 18 години триватиме вечірня програма. На учасників чекають призи. Тільки один день у смілі не пропусти тайм.